Вихованці закладу разом з педагогами підготували виставу «Миколай Де, Різдво нам несе». Це історія про протиборство зла і добра, чортів та янголів. За задумом, темна сила вкрала з неба місяць. А, гаряче. Ну, нічого, без мене подумати не можна. Ходіть до сюди, слухайте уважно. Є в мене один брателло, такий собі шаман Сірко. Та знаємо ми того брателло, що той брехить. Ну так, це ж чудово. Ми з тобою робимо дуже добру справу, допомагаючи всім людям на землі. Не тебе, сестричко, і ангели-охоронці. Я вже давно приготувала всі листівки від дітей плохих. І вважаю, що всі дітки стали хорошими. Сьогодні я була в ролі ангела-охоронця, який закликав дітей здійснювати свої бажання, мріяти і пам'ятати те, що завжди мрії збуваються. Участь у виставі взяли працівники закладу. Вам, діти, в цей оселі, будьте радісні і веселі, всім здоров'я вам бажаю, щастя, долі, вашим краю. 13-річна Аліна Розказова навчається в школі-інтернаті 3 роки. Ділиться враженнями про свято. Мені сподобалось тут все, тут класно, чудово. Ну, тут просто супер, і ми це готували, якби, щоб вам всім сподобалося. Ну, це просто супер, даже слів немає, як сказати. Ну, супер, класно просто. В закладі навчається 108 дітей. Кожен з нагоди свята отримав подарунок. Ми від всіх, починаючи від нас, навіть якщо ми дивимося, ми кожного року чекаємося того Миколая, незважаючи на свій вік. Чи нам 5 років, чи нам 45, чи 55. Ми чекаємося того Миколая, чекаємо, що він завжди тільки принесе подарунки, якесь здійсниться диво. Тому всі дітки однозначно чекають цього свята і завжди асоціація Святий Миколай – це подарунки, це солодощі. Тому всі, без винятку дітки, отримують ці подарунки на святі. Хто навіть не був на святі, хворів, чи він теж все отримає. Хтось буде ще святкувати вдома, хтось в нашій домівці буде зустрічати свято і надалі. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.